Всем привет! Начинаем блог с развлекательного центра. В общем, приехали мы в Кировоград, привезли Еву сюда. И с нашою практикою, той раз, коли ми приїжджали, на дворі дуже жарко. Да, в парку нам дуже було жарко, то ми подумали, що лучше зайти в развлекательный цей центр, комплекс. У нас тут так класно. Дітей, звісно, ну, не дуже багато людей. Ну, може, це свій ранок, але тут якраз краще, ніж на дворі. Єва зразу з розпростертими об'яттями побігла з Юлею. Оставили мене в гордому одиночестві. В общем, якось так. Так, прибігла звізда. Це ти що, свій браслет показуєш? Тобі начепила тетя браслет? В общем, гукнула я наших красоток покушать. Супчик заказала. Єва не хоче їсти, бо то, що вже побачила картошку фрі. Це ужас. Їж, їж. А хоч би чуть-чуть так по цей, поїсти не хоче. Ой, нагулялася, да? Ти нагулялася? Іще підеш? Іще підеш? Лучше тут, чим в парку. Да? Всім приємно. Ева. Привет. Так, любиме наше діло. Да, Єва? Єву хтось обідав? Дівочка обідала. В общем, з Юлею пішли з тих горок, де вони там каталися. Що тобі подати? Мало тобі всього. На. Гуляйся. Поліпили, тепер прийшли складати, будувати. Так? Да? Кубики. Ой, клас, красота я тут. Ти в команді зі мною, зі своїм папою. Дай ти в команді зі мною. Давай я буду працювати. Пошли. Що він додалась? Розібрала піраміду. А складати, хто буде піраміду? Єва. На. Давай піраміду складай. Все? Да? Ола. Не туда, Ева, не туда. Иди сюда на ступеньке.
Давай. Давай. А дивіться, куди ми прийшли. Мильні бульбашки, да? Клас. Кидай у них. Надо в бульбашки кидати, Єва. Бери отаку і кидай. По рибкам. Оп. Попадаєш? Ой, ой, молодець, попала. Ой, давай. Ну, ти ж по бульбашках, по рибках кидай. Кидай. Ой, ти ж не по мальчику, Єва? Єва, Єва. Кидай. Ой. Кидай, кидай, попадай. Оце прикол ми побачили. Ой, збила, молодець. Молодець. Давай ще. Сильніше давай. Класно? Войнушки гуляй. Ой, молодець, дівчинка збила теж. Кидай, кидай. Ого, давайте і закидаємо таку велику акулу. Єва, кидай. Да, акула, давай кидай по акулі. Ура, убили акулу. Бігом, бігом. Ура. Молодці! Єва, кидай воно по білочках. Диви, білочки які. Кидай. Ой! В общем, інтересна ігра. Получается? Да? Давай, мама, ты понабирай. Богатенько такое. Який хочеш усе. І складай собі. Чим би дитя не балувала? В общем, відео називається «Знайдіть, де Єва». Да? Диви, який шарик у нас. Все, погнала. Все, тепер ми з другим шариком скрізь. Єва, ти ж спочатку шарика, а шарик заходить чи ні? Не хоче він заходити з тобою? За що? Да, він вдома. Що ти хочеш, забрати його? Ну так затергай отак. На, держи, опа, і за вірьовочку забирай його. Оце радость дітям, красота. Так, зараз ми вийдемо. Що? Дивись, що ти не впала. Погнали. Ну пошли туди, пошли. Заходь. Знять мені? Давай, давай. Іди. Все, сама йдеш? Ти в трубу будеш лізти? Ой, яка вона різнокольорова. Лізь. Де ж там Єва? Боже мій.
Можно и ждуться. Ку-ку! Ку-ку! Кто тут? Ой, дивись, помнишь вулкан? Вулкан! Все, уже прям не боится, а то ж так боялась була раньше. Іди. Тобі подобався цей паровозик? Да? Біжи. Ну, а там ти нікуди вже не вилізеш. Куди ти дряпаєшся? Дивись, щоб не впала. Бачи, от там будеш спускатися. Будеш спускатися? Ні? Ну, то йди. Ради Бога. Іди, іди. Скалолазка. Ух, як тут. Твій? Ну держи тоді, і мама буде держати. Мама, заходи, заліги. Пішли, пішли, будеш вилазити. Іди. Городок іди. Все. Як кожна мать ожидає дітей, у чим все в руках, жду, пішли кицьки на дорогу попісять і все, їдемо. Нагулялася, настрибалася, побилась, когось там штурнула наша Єва, ну, в общем, короче, нагулялася, тепер просто ще в парк. Ну, в общем, мало нашій дитині міста. Все, я така рада, очалюємо вже додому.